Збір яфин, чорного золота Карпат – споконвічне заняття горян Тячівщини. Та цього року люди кажуть, на полонинах не врожай, тож і бажаючих заробити на цій справі стало набагато менше. Збирати цілющі і смачні дари полонин починають наприкінці липня. Сезон триває близько місяця. Робочий день у людей, які збирають яфини на схилах гори Апецька висотою 1512 метрів, починається у 2-3 годині ночі. Бажаючи заробити на цій справі, долають важкий шлях вгору вантажною автівкою високої прохідності. Збирати ягоди починають о 6 ранку. Люди кажуть, вдома роботи немає, тож користуються нагодою бодай трохи поповнити власний чи сімейний бюджет. 17-річний дубівчанин Богдан за яфинами їздить третій рік. Заробіток. Ходжу, бо роботи вдома немає, а тут хоча б щось зароблю, та й пройдуся, та й дому теж щось нарвати. 30-20 кіл. Коли яка яфина? Якщо багато є яфін, то може і 40 нарвати. Якщо так, то 20 максимум. Ну от сьогодні як? Сьогодні слабо дуже. Взагалі цього року слабо. Яфін. Юнак ділиться. Практично вся місцева молодь заробляє на чорниці. Дуже популярний заробіток, але дуже тяжкий. Треба мати хороший паперик міцний, щоб це робити. У пік сезону на Апецькій малолюдно. Пані Надія приїхала на полонину вперше з односельчанами. Каже, за день вдалося зібрати всього 10-12 кілограм. Тяжко, досить тяжко. Схилятися гіє на сонці. Збираємо, вимагаємо. Мало яфон тепер. Взагалі мало вродилося. В роботі люди використовують спеціальні грибінки. Щоб їх придбати, треба викласти більше 300 гривень. Кажуть, з року в рік ягід на полонині стає менше. Чує, коли 900 гривень, коли 500, коли як? Слабо цього року. Менше стає, менше, взагалі менше стає. А чому? От тут люди зелені рвуться, коли град паде, коли як. Серед бажаючих збирати яфини на продаж – як чоловіки, так жінки і діти. По 15-25 чоловік у машині. Більшість людей – без постійної роботи. За день можуть назбирати від 10 до 30 кілограмів чорних ягід. Зібраний врожай здають одразу на вершині за ціною 60 гривень за кілограм. Мешканець Дубового Сергій щодня вивозить односельчан на гору власним транспортом. Кожного ранку, 2-3 година, піднімаємося, збираємося в селі. Бажаючі, які хочуть заробити, побувати тут, приїжджаємо десь 4-5 година, ранок, як се каже, снідають, і потім приступають до роботи. Так, я тут приймаю, звожу в село, сходимо десь, збираємося 3-4 година там, потім хто як забирає, відвозять там на Тячево. Співрозмовник додає, денний заробіток на яфинах може коливатись від 800 до 1500 гривень, але цього року виручка не надто велика. Ймовірно, через нетипові погодні умови. Чорниці на схилах Апецької поменшало. Поначалу дуже було, цвіт дуже був хороший, а була, погода, може, повлияла, або град, або сонце дуже жара була, і не знаю, чого так сталося, дуже мало. Цей рік взагалі дуже слабо. Сезон яфин на полонинах Тячівщини триває ще кілька тижнів, а потім доспіє інша ягода – брусниця, або ж, як її ще називають, кам'янка, збір якої триватиме аж до осені.